Слава Україні, ми починаємо. Як відомо, польський прем'єр-міністр Матеуш Моравецький пояснив, що Варшава зараз зосереджена на переозброєнні власної армії і тому не передає Києву своєї військової допомоги. Але водночас треба підкреслити, що рішення Польщі, поки не давати Україні своєї зброї, не поставить під загрозу безпеки України. Адже це тільки тимчасові заходи. Схожа ситуація зараз і в Британії. У публічних заявах офіційні особи Великобританії заявляють, що підтримуватимуть Україну незалежно від подій в інших країнах. Водночас британські військові стверджують, що країна вичерпала свою можливість надавати військову підтримку. Проте видно, що не всі все зрозуміли правильно. Поплічники Порошенка знову почали гру із перекручування фактів. Зокрема, і своїми заявами увірвалась народна депутатка від партії ЄС Софія Федина. Зачарованість Зеленським на умовному заході практично зникає. Останні події вказують на те, що він зараз більше шкодить, аніж допомагає. Безпрецедентно, але два очільника двох важливих для нас країн – Британії та Польщі – прямо заявили про неприпустимість такої поведінки і такої риторики. Вже більше не діє те, що подіяло в 2019 році на переважну частину населення. Суцільна попса з розв'язністю і глумом. Це у нас прийнялось як нове в політиці і вкупі із знущальним питанням, а то, що Путін нападе, зіграло рокову роль у долі країни і кожного із нас, пише вона. Те, що прохоботи вічно роздувають навколо Зеленського скандал з нічого, не новина. Проте цього разу все зайшло куди далі, і вони вдались до максимально абсурдних речей. Є кілька очевидних і банальних речей, які я вважаю за необхідне тут озвучити. Хоча моя бульбашка про це пише, кричить майже два роки. Точно так, як ми кричали, попереджали, чому не можна паяця, керованого олігархами, приводити до влади. Перше, ми повністю залежимо від західних грошей. Істерика про те, що ми, захищаючи Україну, захищаємо світ – це лише істерика. Ми насамперед захищаємо себе. Війна на нашій території і за нашу свободу. Західні гроші залежать від дій всередині країни. І тут мова не лише про реформи. Західні країни, словами президента Чехії Петра Павла, колишнього генерала НАТО, чітко озвучили: в 2024 році з тим, що воюєте, сідайте за стіл перемовин, а допомога буде зменшуватись. Йдеться у повідомленні депутатки. Софія Федина, як завжди, відкрито критикує політику Зеленського, хоча сама не зробила абсолютно нічого корисного для нашої держави. Єдине, що у неї добре виходить, це говорити, що інші роблять щось неправильно. Крім того, вона висловила величезне невдоволення до влади через те, що заборонили виїзд нардепу Олексію Гончаренку. Забороняє виїзди на важливі міжнародні події та блокує роботу представників парламенту із числа депутатів ЄС, наприклад, в міжнародних комітетах та організаціях. Красномовний приклад – заборона на виїзд нардепу Олексію Гончаренку, який роками працює на міжнародній арені. Я вже мовчу про бездоганне володіння двома мовами – англійською та французькою. Лише останніми днями надали дозвіл на виїзд Ірині Грещенко, Івані Климпуш-Цинцадзе, Марії Іоновій. «Як нас мають почути?» – заявляє Федина. «Ну а що, вони в одному човні. Тому згадати про своїх поплічників – це святе». Але, схоже, вона забула, як Гончаренко просто катався собі світом та навідувався до сина в Амстердам, хоча він же як політик мав виконувати зовсім іншу функцію. І дійсно, тепер ж потрібно дивуватись, чому заборонили виїзд, чи не так. Загалом, як завжди заявив порошенківців, це перекручені факти, безпідставні звинувачення, скарги на те, що їх в чомусь обмежують, і всі погані, лише ми добрі. Просто пусті слова без жодного сенсу. Варто надіятись, що нарешті їх хтось зупинить, бо це вже переходить усі межі. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також пишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе!